Привіт! Нарешті, це сота моя спроба записати цей відос. Я вже озвіріла. Я залізла вже на стіну, політала на мітлі, як то кажуть. От, про що я хотіла розказати? Я хотіла розказати, що благая вість, приїхав до мене мій улюблений парфюм Монсера Ред Табака. І якщо взяти Ред Табака і цю чудову осінь, ну, слово чудово, ви ж розумієте. Я про те, що за віконцем ми бачимо, от, а не те, що твориться в нашій країні. То я хочу сказати, що це ідеальна парочка. Це ідеальна парочка. Особливо, ребята і дівчата, ті, хто дуже полюбляє табак в парфумерії, це просто топ. Для мене це номер один. Я знаю, ви зараз будете казати, він дуже різкий, він такий, він сякий. Ні, він дуже крутий. Від нього можна, ну, якось трохи бути піддушеним, якщо ви там не любите, наприклад, ут. Бо тут є ут, тут є прянощі, он теплий пряний, он удовий, він тютюновий. От. Але це самий найкомплементарніший парфюм, який в мене був. Ну, розуміємо, що є Ганімед. От, але я навіть не знаю, який я більше люблю: цей Ред Табака чи Ганімед. Ну, Ганімед я можу носити, я не знаю, літо, осінь, зима і там весна. А тут осінь, ну це просто. Розумієте, вологе повітря його так розкриває, він настільки чудовий, він крутий. Я не знаю. Ну, в мене зараз це третій флакон. Третій. По 120 мілілітрів. Так. Ну, я так ношу, да, любі друзі. От. Ну що, я похвасталась. Хвастайтесь ви, що у вас там як? Що ви там собі, наприклад, парфумерного та чудового купили? А я буду тільки, я не знаю, радуватися цьому. От, опять на російську, блін. От, ну що, пішла я, буду відкупорювати 120 мілілітрів Ред Табака. Все, цьомкі-бомки, ваша парфюмерна Ю. Пока-пока, зустрінемось.